Привіт, мої дорогесенькі! Я сьогодні знову вас закликаю побавитися зі мною у пальчиковий театр. Ви готові? Для цього нам потрібно розігріти наші долоньки, пальчики, ручки. І я вам пропоную згадати, як ми вміємо уявно мити руки під краном. Беремо, відкручуємо кран, беремо мило, намилюємо наші долоньки, кладемо мило. Розмилюємо, а тоді під водичку миємо, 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 миємо. Дуже-дуже треба ретельно мити. Змиваємо, змиваємо, змиваємо. Тоді закручуємо кран, струшуємо водичку і беремо уявний рушничок і витираємо. Гарно витерли. Отож, наші рученята готові розігрувати пальчикові вистави. Пам'ятаємо, ми робимо все повільно і виразно називаючи слова. Повзе по павутинці жвавенький павучок. З-з-з-з. Ось муху він побачив. Хап! Потрапила в сачок. Ще раз. Повзе по павутинці жвавенький павучок. З-з-з-з. Ось муху він побачив. Хап! Потрапила в сачок. Чудово. Вранці всі гарненькі квіти весело розкрились і до сонця потягнулись і росою і ми можемо вмитися. Ще раз, давайте. Вранці всі гарненькі квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, сонечко робило. І росою вмились. Кап, кап, кап. Вмились. Чудово. Ось паркан. А ось будинок і велика вулиця. Знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок. Фу, і скінчилась вулиця. Ось така весела забавка. Ще раз спробуємо на швидкість. Ось паркан, а ось будинок і велика вулиця. Знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок, знов паркан, і знов будинок. І скінчилась вулиця. Тепер ось так зробіть долоньки. Дружно голуби злетіли, крилами махали, потім на даху присіли і відпочивали. Повторимо. Дружньо голуби злетіли, крилами махали, потім на даху присіли і відпочивали. Дуже гарно у вас виходить. Наступне. Зробіть ось так пальчики, нехай кому не виходить, допоможуть батьки розкрити мізинчик і вказівничок, інші скласти, кладемо на долоньку. На мою долоньку сів яскравий жук. Я його спіймала, чую. Пожаліла я жука, відпустила малюка і полетів наш жук. Можна на другу ручку зробити? Також складаємо вказівничок, мізинчик, інші склали. На мою долоньку сів яскравий жук. Я його спіймала, чую. Пожаліла я жука, відпустила малюка. І полетів наш жук, літає, літає і полетів. Ось такі.
І ще вам одну розповім. Ось ворота, ось замок, наш замок, наш замок. Біля дому гірка, є озерце і місток. За парканом є садок, а в паркані, хоп, дірка, дірка. Ще раз. Ось ворота, ось замок, наш замок, наш замок. Біля дому гірка, є озерце і місток, а в за парканом є садок, а в паркані, хоп, дірка, ку-ку. Я думаю, що вам сподобалось, і ви гарно проведете свій час, тому будьте здорові і веселі. Па-па!